Привітання, хлопчики і дівчини веселушки, з вами знову Коміхась. Сьогодні у нас знову недільний тріал. Вітаю, бро. І сьогодні ми глядимо гульню Borderlands 4. 2 години. Давайте починати. Тупей. Бля, ще патча буде скопаповувати. Серйозно? Серйозно? Гульня? Які патчі? Ти здурнів? Інгейм патчі. А? Такое бывает? Еще не такое бачу. Чтобы не сама гульня перезапустилась, а не что внутри гульни перезапустилась. Я ну не выходила на головный экран, мне сдается. Так, show subtitles. Окей. Subtitles cover. Нехай белая будет. Continue. Меню text scaling. Почекай. Меню text scaling. Не треба нам. Color preset не треба нам. Continue. Ніщо не забагато від мене хоче. Так, мастер волюм, нехай таки буде. Audio language, давай поглядим, які аудіо доступно, здається, на англійській будемо гуляти. Chinese simplified. English. Так. Sensor core. Toggle sensor core. The setting does apply to cinematic movies. А я ось не ведаю, ці треба мені це ставити. Guts? Это кишки, здається. Да ні, не треба. Не треба нам. Нам холодная капсулка порнухи не было, правильно? Кишки можно. Retires position, set weather. Не цікаво, того радар. Compass, this setting displays enemies along the bottom. Не веду, нехай так буде. Brightness. Quality. Performance. Performance. Присмочне 3D фочана поглядів, до речі, так. Мені вельми сподобалося це відео. Хочу відзначити. Більше таких робі. Adjust the arrow. Ага, зрозумів. You must scroll down. Ну, хочешь это погоднению? Еще это происходит down. Matchmaking. Я на мультиплеер. Парти. А можно в одиночке гулять? Create a new game to enable matchmaking. Як мне створить новую гульню? Стрім залагав. Дякую, що написав.
Пробач. Current settings. Difficulty. Easy, normal, hard, не hard. Friends only. New game. Easy, normal. Яны гэта new game у асобнае меню вынеслі. Так, я хочу пачуць гісторыі. Хто такі стары Маркус? This is the start of something new. A spark that just might leave the galaxies themselves ablaze. It all started here. The planet Kairos. Kairos. Heard of it? Of course not. And for good reason. For thousands of years, it was a place of legend. Hidden from Так показуєш хуйню. Вітанки от спортайта, як твої справи, до речі? Ти гуляв у нікі багди? Ruled by a tyrant made immortal by alien technology. They called him the Timekeeper, and his order was nothing less than absolute. Ні, не гуляв, я так само не гуляв. Тому зараз будемо розбиратися разом. Keeping an entire planet in chains? A vault at the center of his seat of power. Whispers told of unknowable treasures locked away inside. Perhaps even the source of his immortality. But where there are vaults, you will always find vault hunters. Fearsome warriors, driven by dreams of glory, wealth, knowledge, and power. The Timekeeper's order was perfect. It was supposed to last forever. But Vault Hunters, they have a way of screwing up your plans. This new story? Well, it begins 6 years after Mayhem first came to Kairos. 6 years after the sky turned to fire. Нічого не зрозуміло, але вельми цікаво. О, давай. Гэта ворог просто нам нагнали там Ніка. Ніка планета Кайрос, там Нікі Волт. Нешта за яго ўсе змагаюцца. Гэта що за собаки? Є на спині трохугольник некий. Ну. Вкусняшка. Смаколики. А ее все одно забили. Не забили. Зараз забьют. Это мы? Нічого не зрозумів. Гэта, здаецца, не мы. Ну так людьми их воровать. Ни за что. Просто забили 3 людей. А у чым сенс? Ці яны адраджаюцца нейкім чынам. Я не ведаю, які дизайн у гульні The Walking Dead Games, але вось гэтая тэхналогія называецца селшейдинг, і вельмі шмат розных гульняў яе выкарыстоўваюць. Багдад адзін іх. Принцип Перча 2008 года так само был селшейдингу. Ну и еще шмат разных хуйню.
это просто такий визуальный стиль. Мультфильмы были в таким визуальном стиле. Ведь тут какого-то Логана наваляли для фанатов Багды. Бо мне нічого не зрозуміло, що відбувається зараз. Треба попередні 3 частки гулять, каб гэта все розуміти. Трохугольники некие. Чё это трохугольники значит? Что, мы зараз собираем персонажей, чи что? Ага. Які мне больше за все подобается, вот это мне подобается. А что я кинетик и оу. А что такое оу? Не ведаю. А, это Affinities. Affinities это что значит? Ну вот за гэтага я не хочу гулять. За гэтага так само. Это мне, ну, будем за гэтую гулять, ну. Только там потому, як яна выглядае, нічога не обираем нічого. Так, о, давай почитаем, що гэта такое. Що тут про її пишуть цікавого. Векс. Переквасти. Сирена. Origin Street Red from Croatia. Що, переклад буде який, ні? Не буде ніякого переклад? Так, вуличный пацук з Греції. Ідентичність. Виросла одна на заднім краї 6 галактик, і вона хотіла, каб быть кимсти іншим. Теперь, коли її силы сирены обудилися, їй ніколи не треба бути одной. Елемент сувязі, коннекція, усі елементи сувязі. Фазовий ковенант. Векс настроена на элементарный тип своей бягучей зброї, паўторваючы ўсе навыкі і дзеяння у шкоды ў блізкім баю ў гэты тип. Фазовый вампір увасоблены дэсрынгер нейкі. Нічога не пугае меня больш. Я працую ў рэтэлі. Переклади апошняя, калі ласка. Я працую в розничном гандлі. Звонок смерти. Рингер звонок. Той, хто короче звонить. Ну, добре. Добре, мне подобається. Хотя там нават не написали, оберите персонаж. Ты мучишь сам об этом згадати, що тебя хочуть. Everyone get a warm welcome like this? The timekeeper thinks you could be of use. Me? Well, I'd rather kill you. Хотел меня Feelings забить. mutual, man. Want to step outside? Settle this by street rules. Tempting. Are you Терпение. only as he commands? Я роблю только все по его загадам. Come on. I'll come right back after I break your neck. Big guy'll never know. That's where you're wrong. Ух, это так само трехугольник некий. Так это интерфейс. Трехугольник это некий Time to интерфейс, так? bolt. Time to I'm gonna bolt. straight up kill you, man!
Зроби другую, третю і там і 10-ю зроби What обов'язково. use is a vault hunter? Коли залетиш, то... In a А кольки word, там прогляду у тебе? mayhem. I take that personally. Who the hell are you? My name is my use. The ones who gave it to me called me Timekeeper. Это некий Now, хранитель you may have часу. had free will out there in the myriad galaxies, but here on Kairos, you exist in my universe. You will Добре, obey добре. my will, and you'll serve Окей, the окей. use I have for А він you. так само з трьохугольників Good состоїть, luck так? with that. Luck? We Есть don't четырехугольники have that наем? here either. Humans Остается need a нема. stronger hand than luck to keep them deterministic. Like any domesticated На animal. смрочних They тредах must be Хорчана, tagged, кольки приглядав. trapped, and when necessary, shoved back into place. This Більше, чим bolt звичайно, ті менш. is that guiding Ті hand, стільки ж. my hand, on your neck forever. Мої руки на твоїй шиї назавсюди. 10 часток. О, файно. Буду чекати і глядіти. There. The bolt is part of you now. You are no longer a vault hunter. I have a new use for you. And once that use is done, I can offer you a life in my order. Нормаль 50. Ну файно, бачиш. Peaceful. I'm not the peaceful end type. Then you should have gone out guns blazing when you had the chance. Ну там, до речі, не тільки з вимовленням трабли, там і слово ніякі. Blew up the right room. Echo, see anyone alive in there? Не ти. Right here. Hell yeah. Echo, boot up their HUD so they can check for Натиск engines. часто не туди трапляє. Але ліпш так, чим ніяк. Все добре, роби на всі 100. I'm RJ. I'm a vault hunter with the Crimson Resistance. Це все прийде з часом. Come on, let's get out of here. Треба Whole place вибиратися is going отсюда. into lockdown. Come on. So Знову is ко my мне. intel. Ніхто не спитав. Ніхась не зайшов? Так, есть это самое текст на якої мові? Нема. Right? Are you a vault hunter too? Yeah, name's Vex. Hey, not complaining, but why are you helping me? The Crimson Resistance is gonna free this whole planet. I figured we could use all the Vault Hunters we can get. Що з гэтым робити? На яку кнопку натиснуть? Що він хоче від мене? Нічого, є подвойний скок. Ми б так мігало, так? Guards are onto us. Take them out. With pleasure. Critical shot. Это наш. О! Забили нас. А як меня так быстро хутко разобрали? Banged up? Потому что здоровье из них не падает. Should take the edge off. А, точно, это шуток. Я вспомнил. Это здоровье?
Это не здоровье. Это здоровье? Ах, это не здоровье. А где здоровье збирать? Мені ще щось лежить. Набойчики, здоровье где? Пистолетные набои. Ну, в сцені сценарій додам натиски. Я ведаю, кого попросить. Угу. Бля, знову набой. Навіщо стільки набоїв? Аптечку дайте. А что у нас со зброей есть? Пистолет. Пистолет только? Это пистолет? Пистолет с коллиматором. Ну, можно Come on. лечиться. We gotta get to the next floor. The security room up there is our way out. What were those things? Synths. The Timekeeper's robot army. Good riddance. Все, Gotta say, полечились, все this is файно. the fanciest prison I've ever been in. They're called the Order for a reason. They like things neat Я так and under розумію, що control. ось це все безсенсовно збирати, бо тут тільки набої будуть. Everyone who lands on А у меня Cairo is полностью. safe here. But the only welcome people get is the Timekeeper's domination. Ну, а гроші ще є. А гроші мені навіщо? Тоді треба все збирати, коли гроші дають. Я наверх побіг. I'm a fool. I'm a fool! Що, як є став всякий? Бля, это наш шоу. Хоть позначайся, что ты наш. Отдача, конечно, дурная. Лепше вот так без прицела стрелять. Check it out. Confiscated weapons chest. See if there's anything fun in there. Damn it. 50 пистолетных Lockdown's got набоев. us hemmed in. Echo 4, get hacking. Хакай, хакай. Я покуль гроши позбираю. Гроши будут в таких идти только в таких скринях, мне здається. А это шаф отчиняется. І тут нічого цікавого, так? Все набої. Зрозумів. Пистолет. Пистолет. 13, 76, 2, 5 и 8. 13, 77, 2 и 5, 6 и 3, 20. 5 и 6. 6 и 3. 2, 0. 2 и 5. Ну, это, здається, лепш. Либо один, либо один. Take. Got an idea that'll buy us some time. We're gonna crack this prison wide open. Vault Hunter, wanna do the honors?
Че, ну замове? Prison break, baby! Nice one! Doors open, let's go! Let's I will go. remind any and all rampant prisoners that he is watching. Ген, There is no глядеть. escape. Кто такие он? No one leaves. The prisoners Что won't это get такое? far, but they'll distract the order while we escape. Это пункт отраджения, ці что это? Hell of a sight, huh? 6 years ago, that moon appeared from nowhere. The sky cracked open. Shards fell like rain. We thought the world was ending. This kind of thing. Timekeeper's been in full tyrant mode ever since. What did you mean when you said the prisoners won't get far? They're bolted, just like us. Won't be long before the timekeeper Walks them right back into their cells. We just John? need the timekeeper. are looking their way and not yours until we can jam your bolt. Это і то все. Набойчики берем. Тут так само набойчики. І нам не до потреби. Може, це гроші? Ні, це знову набойчики. Мабуть, жовтенька гроші. Жовтые гроші. Жовтые збираємо. Где шаут? Это пункт отраджения. Я буду лечить, что это пункт отраджения. Бо я не видно, что это. We're almost out. Just fight through. Yeah, scrapped them. This is it. We can exfil here. You're gonna need this. А червоненькое это здоровье So we лишить? can get out of here. Что это такое? Не зрозуміло. Що він мені дав? Good. Now, follow my lead, all right? Як ти це зробив? Навошта ви це обучення тут вискакує? Ненавижу, коли ось так ти гуляєш, гуляєш. Come on. Тобі гульню на паузу ставить і кажуть, ось обучення, навчання тобі, ось, навчайся. Не хочу я навчатися. А що, як він полетів? А чому я не можу? Damn. Looks like we got separated. You good? Never better. So, escape successful? Are we clear? А чому я не змог тут зачепитися? Exactly. The Order's gonna have search parties combing through these woods. I stashed us a ride out, though.
Let's meet up ahead. Это кто такие крабы? Ты кто такие? Сховался. Не поспел зауважить. Так, ну побегли сюда в лес. Might be a tight squeeze through there. Але Михась не хоче учиться так. Use crouch. If the timekeeper can take me over with the bolt, can't I Я just придумал на take it нолик out? crouch. Got a sharp Добре, knife нехай and a буде. stick to bite on? Whoa, no. That thing is in there. Hitched to your nervous system. People try to rip their bolt out, it drives them crazy. Or just straight up kills them. Не роби так. So why bother running? It's just a matter of time. Not with Echo 4 on our side. He's jamming my bolt. And if we can get you somewhere safe while the timekeeper's distracted, we'll jam yours too. Опа-на. А, я на меня одразу здоров'я відновляє, коли ось червоне беру. Зрозумів. Хоч так само набольчики є. Цікаво. Ну что, я могу сказать, что это уж лепей, чем дом Dark Ages. Чем праваху мені якою гульню гуляли. Так може воно надо, включи подказки і догадай, що тут їх робить. Ну давай. Лепей, чем дом, лепей, чем дом. Да как это не мясо, шутер? Я про апошні Dark Ages скажу. Я ось не порівновую з іншими домами. Може там мовче і лепей. Де мені показався неким змрочним таким, трохи непривабним. Куди я йду, до речі? Це секретка? Чи я просто помру тут зараз? Это не виглядає як секретка. The timekeeper has gifted you the serenity of a boat. And this is how you show thanks. For shame. Ну, що я сюди заліз? То, мабуть, щось і було десь, я просто не зауважив. А є ліхтарик у кого? Що відбувається? Ну, мне компас каже, ось туди, Hide, Vault Hunter. наверх. Always watching. Я шмат продум про Dying Light, але я не хочу брати ножниці, бо мені хардкори вельми не подобаються. Я про Dying Light нічого не скажу. Мабуть, сюди треба, гляді? Ні? Захаз у кушах.
Десь мост. Мабуть, на його треба залізти. І ось сюди вліво. Кудись. Так. Так. Ось сюди мені. Розібра... Ліся. Это была не секретка, это был один шлях. А есть что тут цікаве, мабуть? Бля, ну ось. Лутер-шутер. А лутаться їм неприємно. Но тобі атмосфера у дому не сподобалася, а мені в зомбі-шутерах ніяк не утульно. Мне з зомбі-шутерів подобається Left 4 Dead и Пристанок Зла, другий. И четвертый. You're still in one piece. Not that I expected anything less from Vulcan. They're looking for us. Keep a low profile. Come on, we gotta reach our getaway ride. So, have you ever opened a vault? Not yet. Did you come here for the vault too? No. I was born Я on ніколи не Titan. відчиняв Волт. Так But I само. heard all about Vault Hunters from off-worlders who crashed. When the Moonfall chaos started, I took my chance and Yeah. struck it on my own. Happy Mercenary Day. I'll introduce you to the leader of the Crimson Resistance when we get off this island. I Only joined recently, but it's exactly why this planet a whole rebellion, fighting together for freedom from the Timekeeper. Oh, and I can't wait to rub it in his shiny face when we crack that vault of his. Ось там вот є. А як туди потрапити? А там ось можна зачепитися за эту річ. Return now, Vault Hunter, or this island will become your grave. I mean, it still will. Вау! Я нічого з гэтага не начепив на собі, так? Треба було затискати квадрат. He is always watching. Я думаю, мені додалося кудись в інвентар, а куди? А як увесь інвентар поглядіть? Бля, погляді, тут є ще шмат чого. Ого. Б17, 9,5. Ох, это сюди. Ох, это хок, штрафнуть больше набоя. Ох, это что? Больше скорострельность. Ходкострельность, это что такое? Одна с нагорода. О, отчиняем, отчиняем. Это что такое? Vehicle Selection. New Vehicle will be unlocked in customizable menu. А где Vehicle глядеть? Так, это снайперка некая. Похоже, с этим побегаем. Escape prisoners, you are well beyond the grace period for returning to your cells. 0 seconds. По одному набойчику. А їх однолькові набої використовуються? Ні, різні. Добре. Водоспад. А за водоспадом є що цікаве?
Нічого. There. Так, новий контрольний пункт. The timekeepers gifted you the serenity of a boat. And this is how you show thanks. For shame. Search party! Clear him out! А в сенсі це був не critical shot. О, зараз помру. А хто? Що відбувається? Our ride's just through here. Як можна змагатися, коли тут лут лежить? Ну. Damn. This door wasn't locked when I came through. Я ще не все Give me a полутав. sec. The lock is giving me some trouble, but I've got my best bot on it. This could take Так a это bit. вибуховка. Hey, I left a stash up on the ridge when I was doing my recon. How about you clean it out while I get this door open? Добре, зараз я тобі захищу, не хвалюсь. Що мені треба робити? Gifted you the serenity of a boat. And this is how you show thanks. For shame. Що треба робити? Ось так само вибуховка. Знайдіть Crimson Resistance Stash. Що таке стаж? Де його шукати? Ось там. There's nowhere Є to ще там hide, шукати. Vault Hunter. He is always watching. Нічого більш цікавого. Return now, Vault Hunter, or this island will become your grave. I mean, it still will, but sooner than planned.
Так, а що, як туди потрапити мені? Не бачу. You had a cozy little camp here, RJ. I've been waiting a long time for the right Vault Hunter Это to просто arrive. аккумулятор, я не Go ahead. отчиняется. Raid the place. О, новая зброя. No one leaves. Четыре набоя. 6 набоев. RJ, I'm all shielded up. Awesome. Almost got the door. Come on down. Есть броня у нас зараз. Чудовно. Щит. Бронепластина, чи бронещит, як это надо называть. Period for returning to your cells, which was 0 seconds, by the way. Що, туди просто стрибати вниз? Вертатися до його? There we go. Let's get to our ride. Maybe we can even pick up some of the other prisoners. Oh, no. Здається, інших призонерів ми вже не вирятуємо. He made me. There was a time I would have used a gentler touch with these wayward creatures. But now they serve a greater purpose. Now you see the true bars of your cage. You cannot break free. What the hell? Каже, нам не пробиться. I want to break free. We have to get out of here. Now! I thought he'd march them back to their cells. I never imagined he'd butcher them all. We need to get your bolt jammed as soon as possible. I hijacked an order gunship for us. It's just down this way. Що ліпше. Ціна все однолькове. Не видно. Вельми шмат характеристик у зброї. Куда не разобраться? Побольше на уровень. Сюда он. Open containers complete. Минус 420 грошей зробили. Что? Он схавал у меня гроши? Чи мне подалось? На жаль, не подалось. Так, добре, куди ми йдемо? Сюди кудись?
Вниз. Компас неправильно працює, не показує, куди йти надо. Треба. Показує тільки, де кончатковий пункт. We are getting out of here! Ми вибираємося отсюда. Не так хутко. О, гэтаму шею треба зламати, він казав. Вагден скетч. Да не подходь ты до меня так близко. Ascending like whoa. Їх шмат цікавих пушок випало. That's a lot of damage. Так, синька мощніша буде, ні. Зелененькая сама Can I get a моцна. hand up? Зараз, почекай. Треба пушки собрати. $22 наборів, гэта дрэнна. Гэта таксама дрэнна. Гэта нейкая ухта. І гэта нейкая ухта. І гэта дрэнна. Гэта зусім мойна. Столькі пушак ніводнай добрый. All part of my master plan. Ow! This. А як у мене броня обновилася? Сама по часу чи як? Seriously, can you imagine? Чи я взяв нечто? Thanks. We gotta get out of here before the timekeeper. Yeah! Too late. What are you? Oh, crap. I'm always watching. Меня так само I захопил wanted to это see сам. how useful my new Vault Hunter could be in action. Besides, it's more fun getting your hands dirty when they aren't your hands. Echo! Transfer ownership! Oh, that sucked. RJ, you okay? RJ? It's late. Или як він там каже, it's too late. What use is a Vault Hunter? А можна гэтага дрона так само? Бляха. Серйозно? А чому этот дрон не сфоткав його? Як він мене сфоткав? А трофейчики будуть, до речі? Може цю місію пройшли ні одного трофея? Vault Hunter. Vault Hunter. Vault Hunter! Scoop it up, a beat
trash. Woo-hoo. Scoop it up, beach trash. Oh, there's some over there. Що це за волі? Beach trash. Getting rich off of beach trash. Woo-hoo. Whoa! Could it be? My savior? My chosen hero sent from the starry beyond? I said, are you my chosen hero sent from the starry beyond? It's a simple question! Черепушка. Crop TP. Leader of the Campus Resistance. Yes! Hello, beach trash. I am a CL4PTP steward bot, but you can call me Claptrap, last vestige of the Crimson Resistance. So, Мне гранаты есть, what's до your whole речі. deal? I'm Vex, and my whole deal is that your friend RJ just helped me break out of prison. He told me to find you. RJ, my #1 recruit, most promising vault hunter I know. We'd be lost without him. Actually, where is he? He didn't make it. Huh. Bummer. Say, have I mentioned how promising you look? Welcome to the Crimson Resistance, new RJ. Oh gosh, there's so much to do. Let me give you the tour. We've got everything we'll need to free this planet. A couple shacks, a banner, complimentary hot dogs. Ta-da! What do you think? Виглядає приємно. I set up our recruitment center on this beach because it's so nice, and not because I was stuck or scared. Not a ton of applicants lately, but I knew it was just a matter of time. So much time. Take some hot dogs! Лутер, шутер. Що мені треба робити? Take. Open grill. Those are batteries, bud. They're complimentary. You're supposed to compliment them. Rude. Whatever. Look, I got it hard out here. All my top dogs got eaten by those psychopathic rippers higher up on the beach. Okay, well, I can definitely take care of your Ripper problem. Really? I mean, really good job showing initiative, rookie. Come on, there, this way. Куди? We're headed to that old order broadcast tower. I was gonna use it to send out a planet-wide recruitment message, but Пойдем на телебашню, the каже. elevator without getting taken apart by rippers. А що ось у мене написано там? Или худше обновляется? 64. 61, 64. Чекай, это 64 за 8 секунд. И это 64 за 8 секунд. Вот в чому різниця? Чому это горше? On use grants increased. On use health nearby elements for... Угу. А тут нема бафов ніяких. Ще треба глядіти, що он use дає. Это что такое? Тут так само нечто дають. Jeep Rocket.
А моє что даю? Это просто тип боеприпасов обозначаю. То не их боенимся, то не их боенимся. Это просто тип боеприпасов. Ну, вот это эмоциональная пушка. Сабмашин. А сюда мы некую снайперку хотим. Сабмашин, сабмашин, сабмашин. Пистол, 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 пистол. Пистол. Моцний пистол нам треба некий. По 7,2. 2,5, 14, 13, 12. 23 у нас сколько? 26. 18, 29. Ось это мацней. Трёхность трошки меньше. Опа, що ви туди? Шмат цього цікавого. Скіли, давай скіли. Dead Ringer, Face. Розготуємо всім що розбігатися. Пассив. Пассив, пассив. Kill skill, restore percentage mission. Чому так складно то все? Kinetic damage 7,5. Movement speed плюс 5. Будь это нехай будет. Все, пойди. Будем хоть бегать. Тут что такое? Там поглядели ухтану. Бэкпак. Нічого цікавого. Hey, look up there! Flying rippers! The stars might! Ha! Splat again! Keep trying, please! Clear out these rippers, rookie! Come and get us, pangolin suckers! Nice work, rookie! As always, murder is the best solution to any problem. This way to the elevator! Досягнення укриття сьогодні не буде. 7000 кэшев у меня уже. Пришпильно. What were those guys doing? They're stuck down here too. They've been trying to use glide packs to reach the top of the tower to escape. But mostly they've just been splatting against the wall. Заходь. Hey, you're splat resistant, right? Maybe you could steal a glide pack and fly across to get the elevator running. They've got them at a ripper camp nearby. That new echo device you got could show you where to go.
Good thing he's useful, because he is definitely not cute or marketable. I'm gonna stick over here by the tower. Ooh, all these dead guys had a ton of trash on them. Ну, поехали. Чи не поехали? Ну и на что мне это лифт показал? Коли я туда заехать не могу. Шо, куда идти мне? Инфильтрейт, реперская. Ну погнали. Это что такое? Это бабуха. Пойдем инфильтруемся, что робить. Нельзя забрать с собой, как продать потом. Бэкпак фул. Треба продать кудись. Бэкпак фул. Мне не подобається, що бэкпак фул. Война назбирал всякого. Ну вот что на мне. You lose. Хоть набой скончится. Dead, dead, dead.
Волт карт левел 5. Ну сюди мені. А як я сюди можу залізти? Є ніяка приспособа? Чи просто заскочить? Просто заскочить. Ну когда дивно не просто заскакивать сюда. You're looking for a big guy named Splash Zone. I'd kill everyone else too. These guys are called rippers because they rip the bolts right out of their necks. Ooh, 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 they also like to rip people's limbs off. Yeah, but I'm pretty sure that's unrelated to the name. А ты? Блин, мне остается сама обновлять. Я так сама так могу. Молотком забивать их. А набойчиков нема больше. Пришел час плутать набои. — 296, файно. Третий уровень. Это ж такая, як у меня. Чому тут вся зброя чеками стріляє? Так мусить бути?
I'm okay. There, rookie! Splash zones in that tower! Make them pay for that! Bridging the gap! Let it be! Follow your leader, Crow! Run if you want. The sleep! The punch! No more! That's all you got? Move it in! Anybody with me? Да помри тоже. Эта сцена с голого пистолета мне не подобается. What a scary baby. Кто там еще стреляет? А снайперка есть у этой хуйни? Чи там широтники які? Let me help you with that crazy. Нормально. Это что ж боты такие тупые, ну? Взяли бы толпой, навалились и забили б меня уже давно, не? Нельзя так зробить. Залез, бляха, в пачку. С двух сторон с боков затиснули и все.
right? Я сподіваюся, там усі мертві вже. Гранату мне закинули, бляха. Должно гранату закинули, ну. Давай скиллы покуль промоцуем. Есть на здоровье что-нибудь? You're in the splash zone, baby! Yeah! Это в спортзоне, детка, Что за спортзона? Что за хуки? You sure you want to do this? That's the guy! He's got the killer chest for the glide packs! Ну жестко было. Somebody hang! You seem to be taking this real personal. Коллега себе. Y'all just give me one freaking minute. This zone is acting only! Putting two waves in the same ocean, baby! Летить на тебе просто забиваем. Некая душка почалась. Okay, that one hurt, but like in a good way. Это больно лёду. I'm taking you to violent done when the weather is blood! What would your mother say if she saw that?
job, but... That's it! Now it's personal! I know! Into the dark! Мабуть, статистика зовсім дойдохує тут така. I'm going! Never gets old. Де він? He dropped the key! Grab it, rookie! Бляха, 4-го уровня, погляди, сколько його здоров'я. Ну, коли поймеш ще не траплять, так і зовсім жах. Та помри то, що, блях, культура здоров'я. Нарешті. Так, ось гэта який уровень? 4-й. Nice! His chest should be right nearby. Шотган. А можна мені ще дві ячейки під зброю відчинити, ні? Як відчинити? Я всі хочу. О, один нафиг. Так, я знайшов треди для формату зручних і буде повний плейліст, а може буде зборник відео. Этот формат буде виходити у гэтым роді. Файно, файно. Добра ідея. Так, що у нас тут таке є? Шротник, де шротник? Я бачив, є шротник некий. Сюди шротник давай. Сюди давай ось гэта фіолетове. А що у нас 4-го уровня? 2 зеленых. Пистолет. И сабмашин. Нафиг треба. Еще некого нагорода есть.
Глядім. Не зрозуміло. Скіли. Давай, що это? Бонус kinetic damage. Mission action. Давай это мацуем. Что еще там в инвентаре не поглядел? Гранаты. 3-го уровня. Импакт гранат. Фраг гранат. Сюди гэтых подшвариков. Hey, you got the glide pack? Sick! There's a ridge nearby. Test it out. Глайд пак, що натиснуть? Ну цудовно, бляха. Это не джетпак, это глайдпак. Now you can get to that ridge across from Splash Zone Spot. Теперь я туда не вернусь. Кто откуда стреляет по мне? Ох, это, конечно, файная зброя была. Взять. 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 Closing the gap. Try not to miss me. You're all looking great from here. Хто там що хоче? Кому там нема чого робити? Ось так треба було зробити. Beautiful. Now, or a receipt you have to chase around in the parking lot. Head to that platform we saw those guys splat off of earlier. I'll guide you from there. Ни одного трофейчика не дали, бляха. Все? Успокоились? Грота, грота. Взять. Взять.
Другий узровень так само викидаємо. Так, що дає, що дає, що дає? Tactical Spec Rifle. Consumer шотганами. СМГами. Бля, ще ніякі скриньки. Капець, тут лутаться, не перелутаться. Але все безсенсовне. Gotta love it. Все. Пойдем далее. There you are, rookie. I was beginning to think I hallucinated you. Or maybe I'm just having a nightmare and you're the hallucination. Nice try. You can't fool me. I experienced ego death for breakfast. Now that you have the glide pack, you could get across to the tower and send the elevator down for me on the double. Скажу опустить елеватор для його. Боляче б'ють. До якої дупі я навівся? Бляха, так далеко, серйозно? Sorry, world. I'm still here. Облегчение было пункта обновления.
32. Що значить 32? Нічого значить. Look at you go! А що, як я туди заліз? Не зрозумів покуль. Так заплановано? Это выглядит дивно, так не мучить быть. You made it! Now call the elevator! Зараз, почекай. Ну, набою тут, конечно, дають жах кольки. It's locked down. Looks like I need clearance. Jeez, do I need to do everything Типа, просто for это you? не моя хуйня. Search around for a solution. Recruits these days. Не, ну, така пришпільна, від того, Maybe що не these моя. dead order guys have something on them. Гэта? I think it has spine on it. Со спины у його зняв трехугольник это. It's working! It's working! I ascend! Rookie, I could kiss you, but only if you were into it. And if I were in any way attracted to humans. And if I had a mouth. I have no mouth and I must kiss! Now, Rookie, we have a sacrosanct mission as Crimson Resistance. We must broadcast a message of hope to the people of Kairos! This place will make a great safe house, too. It's got a fast travel and everything. Fast travel, да, чи нам зараз. And open! Ooh, ow! Rookie, this door attacked me! Rough it up! Okay, first thing, find the data pad with the security codes to claim this site as safe house of the Crimson Якщо фол, треба Resistance. шкафчики облутати. Шафи. О, катики некие. А это что такое? Зачинено. Ну, добре. Good hunting, recruit. Now, use Echo 4 on that console to seize this tower for our great cause. Getting me off this damn planet! Rookie, you've done us proud today. But now, it's time for the real work of any successful rebellion. Marketing! We Abandoned gotta get post. recruitment numbers up. We are all this planet's got. Now that, what's his name, died saving you. RJ. Yeah, RJ, that's what I said, clearly. I just wanted to make sure you remembered. The point is, we gotta win hearts and minds if we want people to throw their bodies into the wood chipper of rebellion. The whole planet needs to hear my uplifting voice. I'll interface directly with this tower's transmitter and broadcast a message of inspiration. By pressing that button, you are going to shoot more electricity through me than a crypto server uses in a decade. Now, do it! Do it! For freedom!
I know you're Ask scared for my Nike. well-being, but you have to hit that button. You might be thinking, what if this overloads claptraps? Hear me, Kairos! We are the Вітанки, Леха. Як у тебе справи, що нового? liberators of Pandora! Say Ми тут уже мать скончили. У нас 10 хвилин зосталося. Destroyer! Join us and fight back against the Order! Who is keeping specifically me stuck on this stupid planet? Trap out! Все, живий? Давай ще раз натисну, ні? Mission accomplished! Судовно. Whoa. You okay, dude? Okay, that was pure voltage! Drinking straight from the hose, baby! Plug me back in! I can go all day! Hello? Crimson Resistance, do you copy? This is Rush with the Outbounders. We heard your message and it couldn't have come at a Завтра better на time. працю, так, We are завтра under працювати assault from треба. border forces and need any kind of backup you can give. Come to our headquarters in the Fate Fields. Ooh, our first takers! Sounds like a vicious battle for freedom you've got ahead of you, rookie! Me? I thought you were a one-robot army. Yeah! And the Order has way more robots! No way I'm getting in the middle of all that! Field promotion! I dub the acting Vice Admiral of the Crimson Resistance! In the blind! Good luck! Now go save those Outbounder guys! They seem like they're in a real dill pickle! My inner darkness is thriving. Пятый уровень уже. О, вепон слот отвох. Cut on folks no more. But what they don't know, her thanks for stopping by. Hurry! Supplies are limited. You're robbing me blind! Oh, if you see a dictator today, kill him dead, won't you? Кого побачив? Диктатора сьогодні? Він так сказав? Oh, rookie! You can't sneak up on me like that! Депозит не працює. Your protocols didn't kick in, and I didn't karate stab your neck right off! Где снайперка у нас некая? Assault Rifle. Не. А наша что? Наша Assault Rifle это шотган. Ах, это так само Assault Rifle, пистолет. Шотган. Submachine. Бляха, тут я ще складано що. Ось снайперки не хапає. Это куди? Компе. Моё лепей. Никого кто. Как это четвертое. Так что вышел ось у листопаде, здається, 25-го года. Nowhere to hide. Your friend learned that lesson.
entering his chest. But that's... О, який буйний череп. Did you Тягатер realize- хаткраб. Or were you more focused on the light fading from his eyes? So hard to choose. His final thoughts will reveal and how you feel them. I just thought you should know. One more thing, rookie. I know we're saving the planet and all, but you're still a vault hunter. If you want to get access to the vaults of Kairos, you'll have to find the pieces of the vault keys scattered around Kairos. There are decommissioned silos around the world that can help point your Echo forward to a nearby vault key fragment. I'll mark one on your map. Они холеру себе его придумали. Nice try. Здесь не забили меня. Где-то йду до хати підшока чи ні? Досягнення ніщо не дали. Ні в одного. Это дивно, ми прийшли на влучання і нам не дали ні в одного досягнення. Як так може бути? Підшога ніяка. Нам сюди не треба. У нас часу нема по підшогам лазить. Это свои? Що ви тут робите? У вас квест ніякий? Damn you, little thieving bastards! I won't let you frame up the rest of my babies! Квест ніякі дають. У нас 5 хвилин залишилося, які квести. А продавать можно, хандлевать? Be off with you then. I don't mind. I am always this pretty, yes? Нельзя хандлевать. Come see me again! Unless you're broke. Що ми там ока знайшли такое? Assault Rifle. 5-го уровня. Detonation probable. Що це було? Ну, бізонов я нога так добре забиваю. Перезаряжается файненько. Ну все, далі йдеш, лутаєшся, короче, все, open world почався. Іди куди хочеш. Роби, що хочеш. Ось така, ні, ну в принципі пришпільна хуйня, але... Часу наєш, да.
Вот что я вам хочу сказать. Вот я сейчас Силксонг не пройденный. Can you hear the darkness calling? Scavenge their mods later. Не. Не перезарядка подавайте. Добре зробили їх эту частку. Ні, ну така файна. Гуляється пришпільно. Подшваги забиваються. Фішинг спот. Можна ще рибалкою займатися. Короче, ну 10 на 8 я б її оцінив. Вітанки усі, ми вже, до речі, скончаємо, у нас менше за 5 хвилин залишилося. Ось, погуляли сьогодні у Borderlands. Така трошки пришпільна хуйня. Отчувається, гуляється файно. Гроши на ее марновать мы, конечно, не будем тратить. Как набыть ей. Что это такое? Николи не хулял. Я так само николи не хулял. Ах, это босс. You make questionable choices. Босс ник кудись. Ты что отбывается? Нас забили. Трохи на Doom подобное, так, мне подается на вот липивый за той Doom, что Dark Ages. Не ось так. Вот такие вайпы я тоже больше кайфовые. Пусть, но то, что досягнення водного не отримали, это дренно. Ну, поглядим, что, мабуть, буде нечто інше на наступному тижні. Так, до кого ми сьогодні ходили? Прошлым разом ми ходили до могильщика, напевно. Не, мы ходили до каточка прошлым разом. Сегодня пойдем до могильщика. Вось. Дякую всім, що були. Усім доброї ночі. Завтра вже працювати треба усім. Тому побачимося. Гуляйте у добрій відеогульні.